Доброго ранку! І нехай сонячно буде не тільки на вулиці, а й у вашому серці. Розпочнімо цей день гаряче з ранкової руханки. Розпочнімо з розминки. Оберти у праву сторону. Гарно розминаємо м'язи шиї. Та вліву. Ставимо руки на рівень грудної клітини та починаємо скручуватися. Праву та в ліву сторону. Збираємо лопатки докупи, підтягнули м'язи живота та розпочинаємо бокові наклони. Рукою спускаємось до коліна, розминаючи косі м'язи живота. Виконуємо 10 разів. А зараз розігріваємо наші ноги. Виконуємо 7 разів. Та переходимо на другу ногу. М'язи ніг вже розігріли, тож переходимо до випадів. Повторюємо цю вправу 10 разів та переходимо на іншу ногу. А зараз переходимо на килимок. Починаємо спускатися вниз з правої руки. Виконуємо цю вправу 10 разів. Наступна вправа – тренуй м'язи стегон. Виконуємо 10 разів і таку кількість робимо на іншу сторону. А зараз виконуємо дуже популярну вправу на прес – велосипед. Перегортаємось. Та закінчимо нашу руханку розтяжкою. Ставимо коліна навпроти п'ятки. Нога, що позаду, коліном донизу. Переходимо руками уперед та спускаємось на лікті. І відпочиваємо. Нехай сьогоднішній день стане початком нового здорового життя. Тож прокидайтеся разом з нами та починайте день з ранкової руханки.